На цих полях розводили коней ще за часів козацького роду Кочубеєв, але майже 130 років тому тут збудували справжній кінний завод, який подарував світові багатьох чемпіонів. Село Дібрівка – місцевий музей. Тут можна дізнатись і про період розквіту кінного заводу на початку 20-го століття, і про найбільш болючі моменти у роки Великої Вітчизняної, коли частину коней довелося виводити з села, аби врятувати. Мало того, що пішки йшли, попадали під обстріли, і це все відразилося і на людях, і на конях. Страшно на війні всім, страшно коням, страшно людям. А коні, що залишились тут, звісно, опинилися в зоні окупації німецької. На той час німці звозили до себе найкращих скакунів з усієї Європи, аби потім влаштовувати перегони перед найвищим керівництвом СС та Гітлером. І у вересні, 10 вересня 43-го року, коні наші були погружені в вагони на станції Дібрівський кінний завод і відправлені до Німеччини. Персонал поїхав наший. Але до того, як достались вони до Німеччини, помикалися, як кажуть, і по Україні, і по Польщі. Врешті достались до Одера, міста Ротенбург. Там і застала наших коней кінець Великої Вітчизняної війни. Та в архівах заводу було знайдено нотатки зоотехніків, які були з кіньми в окупаційній зоні. Так ось, коли Берлін був поділений між союзниками на зони впливу, то згідно з записами, наші коні опинились в британському секторі, а значить теоретично могли відправитись на Туманний Альбіон. Тому треба віддати належну радянській стороні командування, які провели перемовини. І після їх закінчення, 16 січня 46-го року, було прийнято рішення повернути коней на Україну. Що ж стосується історії про кобилу-чемпіонку Гільду, яка нібито майже сліпа самостійно повернулась з Німеччини у Дібрівку, то це, звісно, легенда. Але чемпіонкою вона дійсно була. Це реальність. Дивіться, Гільда – це генетично дуже серйозна кобила свого часу і залишила після себе хороше покоління. Така ситуація була. До цієї ситуації додають, що там вона без очей добігла, з очима добігла. Такого не було, але сама Гільда була і пізніше вона стала легендою. Що ж, ще багато білих плям залишається в довоєнній історії заводу. Але найголовніше, що всі тут шанують та плекають традиції. Кожного року в селі влаштовують грандіозні перегони, куди з'їжджаються тисячі туристів з усієї України. Місцеві, які народились до війни, знають, що це свято дуже давнє. І тому підтримати таку традицію приходять не тільки сім'єю, але й запрошують родичів та знайомих з усієї України. А всі, хто приїхав, залишаються під враженням назавжди. Ой, красавець! Yeah! Ух, можна воду спалити, стати птахом на мить. Але як зупинити біль, що в серці щемить? Гріх кохання ловити, стриножувати коня, волю мати і любити, ох ти доле моя. Цікаво, що переможець одного із заїздів побив сьогодні рекорд тієї самої гільди, який вона встановила на всесоюзному дербі 84 роки тому. Сьогодні я на жеребці Асмаралі на дистанції 1600 метрів здобув перемогу зі жвавістю 2 хвилини 8 секунд. А по завершенню змагань всі йдуть до стайні. Сьогодні в Дібрівці, окрім того, аби подивитись на змагання, кожен бажаючий зможе запросто проїхатись верхи. Мені дуже сподобалося. Якщо ми хочемо відродити Україну, треба відроджувати наші традиції українські. В тому числі любов до коня, до цього прекрасного створіння Господнього, вона завжди була нам притаманна. З 6 років назад всі їздили верхом на конях, на каретах там і так далі. Навіть не дивлячись на відсутність підтримки від держави, тут у Дібрівці роблять все, аби про героїчні сторінки історії кінного заводу, його легенди та щорічні яскраві перегони дізнались по всій Україні.